Черкаси називають містом красунь. Головну обирають тут і сьогодні. У місті у 21-ше проходить конкурс «Міс Черкащина». Гучна подія світу моди та краси цього разу зібрала поціновувачів прекрасного у готельно-ресторанному комплексі «Апельсин». Участь у змаганні взяли відразу 18 красунь. Дівчата успішно пройшли попередній відбір. І перед першим виходом на сцену вже не хвилювалися. Красуні були упевненими, зібраними та націленими на перемогу. І чесно, я не хвилююся, я впевнена в собі, тому бажаю перемоги собі і, звісно, успіху всім учасницям. Всі дуже дружелюбні, ну, кожен, ну, як би, переживає за себе лично, поэтому, ну, победить лучше. Зовсім не хвилююсь, оскільки впевнена в собі і знаю, наскільки я спроможна. Модельні здібності конкурсанток фахове журі оцінювало у 5 раундах. Професійність дефіле, уміння вільно почуватися в одязі різних стилів тощо. У межах конкурсної програми красуні презентували публіці колекцію Віктора Черкаського «Звіриний інстинкт» та колекції бутиків «Леді Ідеал» та «Авеню». Вимоги до учасниць конкурсу високі. Бути просто гарненькою, говорять експерти, для міст Черкащини недостатньо. Во-первых, она должна быть трудолюбивая, способная, у нее должно быть желание победить, и как бы она должна к этому стремиться. Как говорится, без труда не вытащишь рыбу из пруда. То есть, если девочка как бы не нарушает дисциплину, она точно міст Черкащини не будет. Я вважаю, що кожна жінка повинна бути коханою в першу чергу, щоб був стимул, щоб щось робити. Ну, а взагалі то треба, звичайно, слідкувати за собою, за своєю фігурою, за зовнішністю. Спортзал, дієти. Это должен быть рост, это должна быть фигура, это должны быть, ну, модельные качества. Все они красивые, все они молоденькие, все они прекрасные. Но с точки зрения профессионала, я думаю, что вот лучшее будущее – это номер один. У результаті конкурсної програми журі визначило переможниць у кількох номінаціях. Спочатку красунь нагородили неофіційними титулами. Топ-моделлю стала 16-річна Анна Боєва. Титул «Міс артистичність» присудили Дарині Мацак. Натомість «Міс дружбу» конкурсантки обирали самостійно. Це звання дісталося Анастасії Петух. По тому журі назвало першу п'ятірку. Міс глядацьких симпатій стала 16-річна Марина Галич. Титул «Міс фото» виборола найбільш усміхнена конкурсантка Ніна Коломійцева. Я не претендувала на міс Черкащини. Ну, я дуже рада. Я з самого дитинства була в центрі уваги, і мені подобається фотографуватися і зніматися теж в різних роликах. Дуже подобалося все, що тут відбувалося, і всі дівчатки взагалі молодці. Першою та другою віце-міс стали відповідно Марина Зінченко та Віталілія Поліщук. Не розстроїлася, тому що я знаю, що якщо ми поїдемо в Київ, то там відберуть дійсно найкрасивішу дівчинку. Я вважаю, що дійсно вибрали найкрасивих дівчинок в тройку лідерів. А от головний титул «Міс Черкащина 2012» завоювала 21-річна студентка Черкаського національного університету Анастасія Помас. Вообще неожиданно, если честно. Я болела за другую девочку, за Нину Коломийцеву. Очень приятно. Пока не понимаю, что именно происходит, но я рада. Переможниця запевнила, до участі у національному конкурсі краси готуватиметься ретельно. У решти красунь на підготовку до матчу реваншу рік. Я думаю, дівчатки, які сьогодні там не достигли вершини, вони можуть підготуватися на наступний рік, підтягнути свої зовнішні дані і, я думаю, більш успішно виступити на наступному конкурсі. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.